Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Вітаю слухачі Українського радіо «Миколаїв». В ефірі програма «Радіо День», студія ведуча Анжеліка Топчій. Звільнитися від надмірно нарахованих кредитних зобов'язань та в 5 разів зменшити суму боргу допомогли клієнтці у Миколаївському місцевому центрі з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Про це повідомляється на фейсбук-сторінці центру. Також зазначається, що за 2019 рік до фахівців установи надійшло понад 500 звернень від громадян з питань договірних відносин з банківськими установами. Більшість з них стосувалася неправомірного стягнення коштів у боржників. В яких випадках дії фінансових установ щодо боржників є неправомірними, як захистити свої права, якщо стали жертвою банківських маніпуляцій, про це поговоримо сьогодні в програмі. В нашій студії начальниця відділу правопросвітництва та надання безоплатної вторинної правової допомоги у Миколаївського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги Вікторія Пазурчик. Доброго Вітаю дня. Вас. Отже, Вікторія, давайте спочатку з'ясуємо, в яких саме ситуаціях людина може стикнутися з неправомірними діями банківських або інших фінансових установ? По-перше, що варто зазначити, що гроші не можуть бути стягнуті або особа не може бути притягнута до відповідальності безпідставно. Тобто в нас договір – це такий документ, що, підписавши який, виникають окремі права та обов'язки щодо виконання. Тобто, якщо особа звернулася до банку або до фінансової установи для того, щоб отримати кошти в користування, це може бути кредит, там, споживчий чи якийсь інший, це може бути позичка, тобто вона може бути названо, у будь-якому випадку вона бере гроші в користування. Так. І зобов'язується повернути. І вже підписаний договір, на який зумовлює, що банк надасть ці грошові кошти в користування, а особа їх прийме та буде повертати. В вказаному договорі будуть прописані ці умови. І як можуть бути порушені права. Да, що тут можна порушити взагалі? Тобто, взагалі, по-перше, необхідно читати ці положення договору, повинна бути дата самого договору, тобто повинен бути термін повернення цих коштів, має бути яким чином, яка сума повернення щомісячна, наприклад. Відсоткова ставка, тому що банк це займається комерційною діяльністю та в користування надаючи кошти, тобто отримує винагороду за це. Тобто є відсоткова ставка чи відсоток, яка особа, яка отримує ці кошти, вона за користування платить, грубо говоря, ці кошти. Разом із цим, тобто є інші штрафні санкції за невиконання чи часткове невиконання, чи взагалі за невиконання цього договору, будуть виникати окремі санкції. Наприклад, це можуть бути штрафні санкції, нараховуються на тіло кредиту чи на ці відсотки. І вже надалі, якщо особа не сплачує, чи не веде ніяких листів, не листування чи будь-якої контактування із банком, можуть виникати обставини, що банк може звернутися до суду або до виконавця для того, щоб стягнути ці суми в примусовому порядку. Однак банки можуть не зазначати у договорах окремі положення, наприклад, там відсоткову ставку не прописувати чи термін дії договору, та особа не була обізнана щодо цього питання, та в подальшому банк може штучно збільшити, так кажемо, суму, яка підлягає стягненню, чи яка може бути стягнута з цього боржника. З такою ситуацією стикнулася мешканка Миколаєва Тетяна Приходько. Пропоную зараз послухати, що вона нам розповіла телефоном, а потім продовжимо розмову в студії. У мене були проблеми з банком, і я обратилася у безкоштовна вторична правова допомога. І мені назначили Пазурчик Вікторію Дмитрівну, адвоката. А проблеми були мені, там була задовженість ще з 2014 року. А частний нотаріус розчерком пера назначив мені там велику суму до сплати, хоча вже всі сроки були пройдені. Я обратилась
вторичной правовой допомогой. И Виктория Дмитриевна, мне назначили пазурчик Виктории Дмитриевны, и вона мені дуже допомогла. Ми першу інстанцію цього суду виграли, все скасували, все убрали, і мене, образно говоря, оправдали. Потім вони подали у государственный, то був частний исполнитель, а вони подали у государственный, вот это заводской наш районний суд. Ну і тут теж розглядалася ця ж справа, і по моєму рішенню, я там багато виплатила, мені була надана одна сума, і я більшу частину її виплатила, залишилося всього 5 тисяч, а мені нарисували велику, я з нею не згодна, тому опять обратилась к Виктории Дмитриевне, там шел суд, мне не скасували, а то, что банк нарисовал, то они мне и призначили. Поэтому мы сейчас обращаемся в апелляционный суд, потому что мы не согласны с этим решением. И я уверена, что правда будет за нами, потому что пазурчик Виктория Дмитриевна очень грамотный юрист, очень грамотный. И она очень помогала мне вот это на протяжении этого года. И того, конца 19-го, и этого года. И я думаю, что правда будет за нами, и мы выиграем. Поэтому я советую, конечно, усім, у кого нема грошей, если бы у нас были гроши, таких, як у нас нема, то мы б, конечно, бы платили и робили це не за півроку, а за місяць. Ну, так как мы тут все получаем по 3 копейки, а нам еще и рисуют не то, что положено, у нас только одна надежда, это на безкоштовне правове допоможення, и спасибо, что вони у нас є, и нам дуже-дуже допомагають. Ну що ж, Вікторія, ви безпосередньо займалися цією справою. Можете прокоментувати або ж доповнити ось цю історію. Чому взагалі така велика сума була нарахована банком, щось майже там 96, да, тисяч 96 гривень? Да, ну, потрібно почати спочатку. Так. І ще до 2014 року Тетяна, вона отримала кошти в користування, підписала кредитний договір із банком та отримала грошові кошти. Надалі там вона платила, наскільки вона могла це робити, та банк, після цього банк ліквідувався, перебував у стані ліквідації, тобто і вказаний банк перепродав цю вимогу в до іншої фінансової установи. І взагалі-то у минулому році ми дізналися про те, що, ну, вона прийшла, оскільки вона дізналася, що з її пенсії стягуються якісь суми. Тобто про це ми дізналися. І вона звернулася до пенсійного фонду, отримала документ, на підставі чого це здійснювалось. Це виявили, що це виконавчий напис нотаріуса. Тобто банк, він не пішов прямо до боржника чи до клієнта, да, до сторони кредитного договору, а він звернувся до нотаріуса, оскільки нарахована там була заборгованість, і в такому досудовому порядку намагалися стягнути ці грошові кошти. Ми звернулися до суду для того, щоб, оскільки спір був саме про суму, яка підлягає стягненню, вона не заперечувала, що вона виконала усі зобов'язання. Ну, вона казала те, що вона сплачувала грошові кошти. Можливо, десь щось вона не доплатила, оскільки, ну, така ситуація, і можливо, десь щось. Однак, ну, тобто в неї були наявні квитанції про те, що вона сплачувала, усе вона зберегла, навіть те, що було 3 роки тому, і більше, і далі. І ми звернулися до суду, щоб оскаржити вказаний виконавчий напис нотаріуса. Його було визнано не таким, що неправомірно, скасовано. І підстава була те, що сума спірна, а також те, що фінансова установа пішла в обхід, так кажемо, і вона звернулася безпосередньо в примусовому порядку, не через судову інстанцію. Про примусове стягнення, про примусове, да, стягнення цієї суми. І сума на той час, це був минулий рік, початок року, вона була не 90 тисяч, чесно кажучи, вона була 30 чи 40. Після цього, коли пройшов цей суд, вони не оспарювали у апеляційній інстанції чи до касаційного суду. Я так розумію, що недовго думаючи, вони подали до суду, і вже вони збільшили цю суму. Однак, навіть у позивній... А на якій підставі, на якій підставі? Досі невідомо, оскільки в позивних вимогах відсутній розрахунок, чому саме така сума, як вона нараховувалась,
тобто от калькуляція цих сум, вона відсутня. І подаю до неї до суду. І наприкінці минулого року дійсно вона десь випадково отримала повістку, оскільки дуже випадково, і вона дізнається, що є, тобто її викликають до суду, саме ця фінансова установа подала до неї, однак сума вже більше 90 тисяч дійсно це було. І ми ознайомимося з матеріалом справи, що саме заявляв банк, маючи при собі рішення минулої інстанції, маючи при собі усі квитанції про те, що вона сплачувала і погашувала, виконувала зобов'язання частково, маючи при тому, що в самому кредитному договорі було зазначено, що вона сплачувала також страховку. Тобто страховка була самого кредитного тіла. Тобто, навіть якщо б вона не виконувала зобов'язання, тобто страховка повинна була покривати вказані суми. І фінансова установа повинна була спочатку звернутися до страхової компанії, а потім вже страхова компанія могла звернутися до Тетяни. Угу. Однак все це було пропущено. І окрім цього, дійсно банк там нарахував якісь непомірні відсотки і штрафні санкції. І подвійна відповідальність у нас відповідно до Конституції, ніхто не може бути притягнути до подвійної відповідальності за одне і те саме правопорушення, або в цьому випадку невиконання часткових зобов'язань. Тобто, ми надали суду всі відповідні докази, роз'яснення, також ми надали розрахунок, ми самостійно вирахували, відповідно до кредитного договору була відсоткова ставка, ми прорахували це та подали суду. І суд дійсно, стосовно відсотків та штрафних санкцій, він зменшив в нас майже там в 5 разів. Окрім цього, там інше питання щодо тіла кредиту. Виникли труднощі, оскільки банк не з'явився до суду. Тобто це тільки, як було подано позовна заява та надані наші роз'яснення. Тобто не було можливості поспілкуватися із представником банку і надати питання. Саме тому ми подаємо на апеляцію і хочемо ще більше зменшити, оскільки дійсно наявні підстави та наявні докази, які, можливо, суд першої інстанції не добачив, можливо, через відсутність пояснень іншої сторони, то ми далі судимося. Однак вже є результат вагомий і сподіваюся, що буде краще. Так, ну і що необхідно знати та на що звертати увагу при отриманні кредиту, аби ось не потрапляти, да, в якісь такі ситуації, де можуть вами зманіпулювати банківські установи? Ну, по-перше, час ефіру не так гумовий, да? Я можу зазначити перше, що основне, що закон чи нормативно-правовий акт, то це Цивільний кодекс України, в ньому є розділ договори, правочини, і там передбачено, що таке позичка. Тобто, якщо особа сьогодні там розпочала слухати наш ефір дещо пізніше, чи виникають запитання, які я сьогодні не зможу освітити, то можна звернутися до цієї книжечки, а також до нашого центру. Да, до Цивільним кодексом України передбачено, тобто є саме, що таке договір. Тобто, це договір, це виникають права та обов'язки обох сторін після підписання договіру. Тобто, права, обов'язки двох сторін. Там передбачено саме, яким чином мають укладатися ці договори. Тобто, якщо ви підписуєте договір, це він має бути письмовий. Оскільки в усній формі договір будь-яка сума, і далі ви нічого не докажете. У самому договорі повинні бути обов'язково умови цього договору, на яких, при яких обставинах. Якщо це кредит, то це може бути, що є цілі цього кредиту. Це може бути споживчий кредит, чи може бути кредит там, на проведення ремонтних робіт, чи це може бути для купування якоїсь там, ну, все, що завгодно може бути. Надалі. Тобто, при яких термін дії договору, це обов'язково. Тобто, термін дії, наприклад, там 2-3 роки, це вже між сторонами, чи банк надає цей кредитний продукт, тобто агент банку чи працівник банку повинен роз'яснити, повинен надати відомості про те, що існує декілька видів, наприклад, і що, з чого вони складаються. Тобто, цей, наприклад, на рік, і цей рік, яким чином це погашення відбувається, як це, тобто терміни обов'язково.
відсоткова. Надалі, що повинна бути, це відсоткова ставка, тобто за користування, це дуже важливо, за користування кредитними коштами банк отримує свою, так кажемо, винагороду. Це потрібно розуміти, це річна ставка, як вона обраховується, чи змінюється вона, чи вона фіксована, тобто це всі нюанси, які можуть в подальшому можуть виникнути труднощі при цих обставинах. Окрім цього, потрібно звернути увагу на пункт договору, де переписана відповідальність. Відповідальність як банку, як фінансової установи, так і відповідальність особи, яка отримала ці грошові кошти. Яким чином? За невиконання, наприклад, або часткове невиконання, або якісь непереборні сили. Тобто все це потрібно враховувати. Все це і яким чином? Тобто це може бути, якщо це може бути також відсоткова ставка, наприклад, якщо особа не виконує зобов'язання, то там йде якийсь відсоток нараховується на суму, яка не сплачена. Тобто яким чином це все цей процес і ця процедура, яким чином вона вираховується. Окрім цього, чи є страховий договір цього кредиту, да, наприклад, якщо особа потім, не дай Боже, там загинула, яким чином надалі це буде, чи буде там, яким чином вона, чи це покривається, чи це не покривається, непереборні сили, наприклад, там карантин, чи якісь інші обставини, там військовослужбовець. Тобто всі ці обставини, це повинні бути обговорені і не соромтеся спитати вашого агента, оскільки дуже часто наші громадяни, вони довіряють, сподобався цей агент візуально, да, добра, щира дівчина чи хлопець, і вони підписують, не читаючи те, що є маленьким шрифтом, а в подальшому приходять і крокодилами сльозами вони плачуть. Тобто, далі, договір може бути написаний, що це не договір, це може бути анкета, заява, у нас інші різні фінансові установи, різні продукти запропоновують. Чи договір, пропозиція укласти договір. Тобто потрібно все вичитувати, яким чином це буде. Однак це є договір. І не соромтеся спитати у працівника банку, оскільки у нас є закон про захист прав споживачів. І там є ряд статей, які охоронюють права та інтереси споживачів, оскільки, наприклад, чи споживчі кредити та таке інше, де вони мають вам роз'яснити, і все, що, наприклад, не роз'яснено банком, і це є, наприклад, банк щось приховав, то це в подальшому, це ви можете захистити свої права, якщо ви не знали цього. Це також важливо. Ну ось в чому, якщо взяти от ситуацію з пані Тетяною, в чому, так би мовити, була її помилка або ж необачність? Чи можна було запобігти ось виникненню такої ситуації? Можливо, не помилка, а це як порада, мабуть. Угу. Коли ви виконали всі зобов'язання перед банком, чи ви вважаєте, що ви виконали усі зобов'язання перед банком, все ж таки, після того, як ви там сплатили останній платіж, зверніться до банку, отримайте довідку про те, що банк не має ніяких претензій до вас, що кредитна заборгованість погашена, чи договір, там, наприклад, закритий, рахунок закритий. Тобто це має бути зафіксовано, це має бути, да, обов'язково зафіксовано документально. І ці довідки деякі банки надають там за 50-250 гривень. Однак, повірте, ці гроші ніщо, якщо порівняти там, з 90 тисяч, які вони вимагають в судовому порядку. І плюс ще вони сплачують судовий збір за звернення до банку, тобто ця сума ще буде додатково більша. Тобто в цьому випадку там у ситуації Тетяни вона не звернулася, вона вважала, що вона там що майже все, що, да, що все нормально. А коли ми не читаємо договір, в договорі прописано, що коли ви надаєте, наприклад, розрахунок платежів, що щомісячно ми, наприклад, повинні сплачувати там 1000 гривень. Угу. І з цієї 1000 гривень там 200 гривень, наприклад, йдуть на погашення тіла заборгованості. Далі це комісія банку, відсотки за користування, страховка, таке і інше. І в ітозі особа думає, що вона сплатила 1000 гривень на погашення заборгованості, а по суті сплатила дещо менше. І якщо ви не сплатили цю 1000 у наступний місяць, сплатили через місяць, наприклад, 2, вже йдуть страшні санкції, і вже в цьому разі буде не 200 гривень на погашення тіла кредиту, а по-перше, будуть покриватися штрафні санкції за те, що ви упустили і місяць не платили грошові кошти. Це також треба розуміти. І багато людей, вони вважають, що я, наприклад, взяв 20 тисяч гривень, що я повинен вернути 20 тисяч. Ні. В договорі прописано, і ви можете прорахувати разом із агентом, яка сума буде подлягати, якщо ви будете сплачувати кожен місяць. Це все враховується.
Ну, ось яким чином, давайте про це поговоримо, нараховуються штрафні санкції у разі невиконання або часткового невиконання зобов'язань сторонами? Ну, це також передбачено в самому договорі, там прописано це. Що важливо, це те, що ви маєте, якщо ви маєте графік погашення заборгованості, щоб ви притримувалися цього графіку, оскільки і якщо в нас прописана відсоткова ставка в договорі, і вона незмінна, або якщо вона навіть змінна, і ви підписали цей договір, да, то банк має право самостійно змінити цю ставку, хоча це неправомірно. Він вважає, що виклавши в інтернет на офіційному сайті умови і там правила надання банківських послуг, особа повідомлена, навіть якщо вона, наприклад, не користувач інтернету, і це літня жінка, яка не має комп'ютера, вважається, що це належним чином. І банк має право нараховувати вже іншу відсоткову ставку. І тут лише в судовому порядку ми можемо спробувати оскаржити ці суми, оскільки банк нараховує відповідно до своїх правил, та а особа вважає, що ну відповідно договору вона погоджувалась на якусь окрему іншу відсоткову ставку за користування отриманих коштів. Тобто це таким чином відбувається. А вже в судовому порядку ми можемо звернути увагу суду, ми можемо задати питання, оскільки банки не завжди йдуть на дуже щирі та відверті розмови, да, та пояснюють особам це. Коли вже наявна заборгованість, тебе можуть додати до чорного листа чи чорного списку, і з тобою ніхто не буде, тобі ніхто не пояснить. А відповідно до закону про захист прав споживачів, про який я вже зазначала, тобто там повідомляється, що працівники банку, вони повинні надавати цю інформацію, оскільки навіть якщо особа не сплачує грошові кошти чи частково не сплачує грошові кошти, вона є користувачем, вона споживач цих послуг. Тобто це дуже також варто звертати на це увагу. Що важливо знати при зверненні до суду? Ну, тут, ось по таких по таких справах ми можемо розграничити, по-перше, якщо вже суд, наприклад, позивається до вас, чи якщо ви вважаєте, що це неправомірно, та ви хочете оспорити якусь суму, чи якесь рішення, чи, наприклад, як Тетяна дізналася, що якась сума з неї стягується з її пенсії. Тобто, тут вже захист права, що він буде зумовлювати? Ну, по-перше, вам необхідно звернутися до банку та отримати роздруківку по вашому рахунку, по кредитному рахунку, тобто, щоб можна було побачити за весь час від підписання договору там, по сьогоднішній день, які були дії проведені по вашому рахунку. Тобто всі суми, які ви сплачували, навіть якщо, наприклад, іноді буває, що не всі квитанції збереглися, коли ви кожен місяць погашаєте ці, повертаєте ці грошові кошти. Тобто у цьому документі це можна побачити. Буде те, що наприклад, такі-то періоди ви платили. Навіщо ще цей документ потрібен? У цьому документі можна побачити, коли останній платіж відбувався вами. Тобто не банк там нараховує щось, наприклад, а коли ви останній, це дуже важливо, оскільки в судовому порядку суд звертає увагу за заявою однієї зі сторін терміни звернення до суду та позовна давність. Тобто, в залежності від цього, наприклад, якщо останній платіж ваш був там 5 чи скільки-то років тому, чому банк 5 років тому не звернувся до суду, наприклад, якщо це банк звернувся. Тобто це має дуже велике значення. Іноді ці банки не надають також ці бумаги безкоштовно. Однак, повірте, ці грошові кошти, це ви збережете себе, якщо ви навіть заплатите за цю справку для отримання, то це буде для вас це дуже буде суттєво в подальшому та в майбутньому. Тобто не потрібно просто сидіти і чекати, отримавши ось цю виклик до суду, да, поки цей суд відбудеться. Так, потрібно діяти. Звичайно. Якщо ви отримали повістку, тобто не переховуватися від суду, не переховуватися від банку, вам необхідно, якщо там зазначена дата та час судового засідання, звернутися в вказаний день та час. Але перед цим, зробити ось те, про що ви сказали. Перед цим, навіть якщо ви отримали повістку сьогодні, а судове засідання у вас завтра, якщо у вас немає документу, ви йдіть до суду, суд можна відкласти в зв'язку з тим, що ви отримали повістку вчора, та вам суд надасть обов'язково час на
підготовлення вказаних документів, якихось заперечень на вивчення справи. Можете ознайомитися з матеріалами справи та побачити, що хоче, вимагає банк, на яких підставах, відповідно до чого, та вже в подальшому ви можете скласти заперечення, чи це відповідний відзив проти позову, та частково не зголоситися, або в повному обсязі, та в подальшому вже і пробувати оспорювати цю вказану суму. Є якась позовна давність? Так, позовна давність дійсно є. Відповідно до Цивільного кодексу, про який я також вже зазначала, у нас загальна позовна давність 3 роки. Тобто 3 роки з моменту, коли особа довідалася про порушення її права. Тобто, повертаючись до того, що коли ми, наприклад, маємо останній платіж, в 15-му році особа сплатила на погашення кредиту, і банк звертається там у 20-му році, то 3 роки вже минуло. Є інші нюанси в плані того, що ця позовна давність може бути продовжена, якщо між особи дійшли згоди про це, та інших обставин. Однак загальне правило таке – 3 роки. Тобто, якщо навіть суд подав, вам необхідно звернутися до суду і сказати суду про те, в письмовому вигляді, звичайно, що просите ви застосувати позовну давність. І за заявою сторони в позовну давність суд навіть може закрити цю справу і взагалі не розглядати. Тобто це також. Є, то це до тіла кредиту застосовується. Якщо ми кажемо, є спеціальна позовна давність, вона 1 рік. Ця спеціальна позовна давність застосовується до штрафних санкцій, пені, відсотків, якісь комісії до штрафних санкцій. Тобто, коли ми звертаємося до суду, то вже ми можемо, виходячи з ситуації, наприклад, якщо 3 роки там дійсно не буде застосовано позовна давність, якщо, наприклад, там була остання проплата там в 19-му році. Однак є спеціальна позовна давність, то є обставини, що відсотково ці відсотки чи штрафні санкції можна зменшити, посилаючись на законодавство. Тобто закон охороняє ці права особи. Це дуже важливо. Навіть якщо інші бувають обставини, навіть якщо банк, наприклад, він продав відступку права вимоги іншому фінансовій установі, а клієнт підписав договір із банком, із первісним кредитором, із першим банком. І вже колектор, так кажемо, звертається до суду, навіть там через 3 роки, оскільки раніше він не купував цього кредиту, то в цьому випадку це дуже цікава ситуація, оскільки, наприклад, суд буде на стороні клієнта, оскільки цей термін не подовжений, і первісний кредитор не звертався до клієнта, не звертався до суду стягувати, чому тоді колектор... Тобто це дуже такі ситуації, які... кожна ситуація окрема, звичайно, однак... Треба розуміти, що необхідно щось робити, що не треба сидіти вдома, оскільки якщо ви не звернетеся до суду чи не прийдете, суд прийме рішення. Якщо ви не з'явилися, значить вам нічого заперечувати. Значить, ви згодні. І він прийме рішення на користь банку. В повному обсязі. Повна буде сума, що хоче банк. Тому вам необхідно щось робити, діяти так. Ну так, і відстоювати свої права, власне. Дякую вам. Нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з начальницею відділу правопросвітництва та надання безоплатної вторинної правової допомоги Миколаївського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги Вікторією Пазурчик. Це була програма «Радіо День». На все добре і до зустрічі. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».